Друзі, вітаю на Сейшені. Сьогодні останній випуск другого сезону, але він буде доволі символічним. Сьогодні наш гість – це дівчина, яка долучилася до каналу Даріус, допомогла його створити. Перша ведуча Сейшену, до речі. І ви, напевно, знаєте її як олдбой спідниці або Няшна Даріус. Тож давайте поговоримо про особистий шлях людини, яку ви знаєте, напевно, краще як Аве Лєра. Аве, з вами Лєра. Вітаю. Привіт, о, не бачилась давно. Як завжди. З Даріуса. Скільки вже пройшло років? Оу, не знаю. Давай, Лєра, почнемо з самого початку. Розкажи про свій особистий проект, свій шлях для тих глядачів, які ще не знайомі з твоєю творчістю, хоча я думаю, що таких людей доволі мало. Але давай банально, стандартно пройдемося по цьому питанню. Банально. Аве, з вами Лєра. Логічно. Привітання, яке стало ключовим на моєму каналі. І від цього і пішов мій нік, Аве Лєра, власне. Я знімаю, як і люблю казати, розумний ігровий контент, але враховуючи те, що знімаю його я, чому він став розумним різко, я не знаю. Гаразд. Намагаюсь, у мене навіть в описі каналу написано «Стаю поступово харизматичною». В принципі, по моїм відео це видно, що з кожним новим відео я стаю більш розкутою в кадрі, мені подобається жартувати на камеру, розповідати щось цікаве про ігрову індустрію, про ігрові механіки, ігрові маніпуляції, складність в іграх. Коротше, намагаюсь шукати найцікавіші ці теми, які можуть дотикатись до ігор. Не всі відгукаються аудиторії, але дуже часто я як самурай, мені не важлива ціль, мені важливий шлях, мені просто подобається читати душні статті про складність, про QTE, про щось таке. А наскільки складний цей контент у виробництві? Ну, у виробництві найскладніший процес – це ресерч, по факту, тому що треба знайти те, що може зацікавити аудиторію, а не лише мене. Проте я їхала сюди і зрозуміла, що для мене найважливіше все ж таки перший пункт – це те, аби для мене щось було нове в цьому відео. От розповісти ту інформацію, яку я знаю, ну, скоріш за все, її буде знати і широка маса аудиторії, яка плюс-мінус зацікавлена в іграх. Бо я не кажу, що я там прям поглинаю в такі глибокі теми, і про це ніхто не знає. Тобто для мене найголовніше, щоб у відео була унікальність в першу чергу для мене. Хоча це, напевно, неправильно, бо все ж я автор, який робить контент для публіки, а не для себе. Проте я все ж вставляю своє авторське бачення і те, що мені подобається. І от ресерч – це найскладніше, тому що люди рідко вміють цікаво писати, і вони просто пишуть величезний масив інформації, яка не вся корисна, якась дуже загальна. І от найскладніше знайти ту перлину, яка все ж сподобається і відгукнеться аудиторії, а потім її правильно подати, так, щоб це було легко. Зрозуміло. Стосовно напрямку огляди ігор. На Даріусі ми спочатку мали починати саме Сейшн. У нас був перший випуск, де якраз Лєра була перлиною нашого випуску і ведучою. Фрагмент привітання з цього випуску зараз додасть монтаж. А ви, пані та панове, з вами Лєра. Рада вітати вас на каналі Даріус. Це прем'єрний випуск, сподіваюсь, нашої постійної рубрики Сейшн. Але ми прийшли до того з тобою, що нам потрібно було закривати дири по періодичності контенту, і ми прийшли до фактору оглядів. Максимальний акцент, що Лєрі приходилось за це віддуватися. І от таке питання. Наче ти починала з оглядів ігор, чому ти не продовжила саме на своєму каналі? Це, знаєш, тут може бути епічна заставка в стилістиці Марвел. Я ненавиджу огляди. Ну, чесно, мені дійсно не подобалось робити огляди. І я навіть рідко зараз дивлюсь огляди, бо у мене є травматичний досвід їх виробництва. Не знаю, мені не подобається сам формат огляду, тому що мені, на свою думку, часто все рівно. Чому людям не має бути все рівно на те, що я думаю про якусь гру? Я вважаю, що, в принципі, про гру треба судити з власного експірієнсу. Треба пограти і робити якісь висновки. Не можна сказати, гра погана. Я боюсь, що я скажу комусь, що гра погана, людина в неї не пограє, а для неї це могла бути, наприклад, просто гра року. Ну, чекай, будь-який канал, будь-яка творчість – це особиста творчість та особиста думка. І, в принципі, люди знаходять того блогера, чи погляди і сприйняття контенту схожі з їхніми вподобаннями. І тому їм простіше орієнтуватися одразу, що там гуд, не гуд гра, ну, знаючи, як блогер споживає контент і як на нього він реагує. Так само могло б і бути в тебе. Тобто люди, які знають твою думку, знають, як ти сприймаєш контент та ігри, і можна нею орієнтуватися. Ну так, але я не хочу брати примарну цю відповідальність навіть на себе. Ну і плюс, чесно, мені не подобається формат огляду ще тому,
я вважаю, що треба пограти в гру, щоб зробити якісний огляд. Як це було з Дездором? Дійсно, це наш перший огляд на Даріусі, до речі. Дездор – це пригодницька гра, яка не має на меті здивувати вас цікавими файтами. Я пограла в гру і зробила огляд. І я можу хоча б якось трішки експертно заявити, що в цій грі було добре, що погано на загальних засадах. Але в мене немає стільки часу, щоб проходити так швидко ігри. Плюс я взагалі починала YouTube з того, що я переказувала лор ігор, ти пам'ятаєш. І я зрозуміла, що мені це не подобається, тому що я ігри починаю сприймати як професію. Я не отримую те задоволення, я намагаюся спідранити їх, щоб пошвидше зробити контент. І мені не подобається цей формат. Я хочу грати в ігри так, як мені хочеться. Наприклад, це 2 години на тиждень, це 10 годин на тиждень, це просто за день пройти гру. Я хочу грати так, як я хочу. А от стріми? Ти от дуже доволі часто зараз проводиш стріми, де, це момент комунікації з аудиторією, але мені здається, на стрімах ти не занурюєшся в процес гри, тому що тобі потрібно взаємодіяти з глядачем. Чи є для тебе різниця пограти самостійно вдома, не на камеру, і вже стріми? Наскільки цей експірієнс для тебе різний? Величезна різниця в експірієнсі, насправді, тому що коли ти граєш сам, ти дійсно занурюєшся більше в гру, ти прям поглинаєшся, і ти такий: все, я граю, я відчуваю себе в цьому світі в якійсь мірі. Ти віддаляєшся від реальності. А стрім – ти постійно в реальності, і ти, скоріше, гра – це щось таке фонове, на що тобі доводиться звертати увагу, бо ти стрімиш гру. І із-за цього, мені здається, ігри жанру Souls ідеальні і не ідеальні в якійсь мірі для стрімів. Ідеальні, тому що там немає прям такого глибокого лору, який потрібно весь час слухати. Там є періодичні катсцени, ти можеш почитати опис предмету, але це вимагає від тебе умовно не пермоментного, а 2-3 хвилинного занурення. І далі ти знову переключаєшся, веселиш чатик. Не ідеально лише в тому контексті, що все ж таки це Souls, це гра, яка потребує від тебе витримки, терпіння, уважності в бої, власне. І виходить, що із-за того, що я відволікаюсь на чат, там може донат прийти, коли я боса б'ю. Я така: клас, дякую за донат. Ой, чорт, хід пропустила. Для мене дивно, ти ж не полюбляєш Souls-ігри. Ти постійно мені казала, що це табу, і ти ніколи в житті не будеш грати в ці ігри. Я багато чого так кажу. Ти навіть в деяких оглядах далі сказала: оцей постійний перекат. Перекат хід. Ого-го. І? Так вийшло, що один із моїх підписників мені подарував Dark Souls 1 зі словами, що це неймовірний левел-дизайн. І чесно, я спокусилась пограти суто через левел-дизайн. Мені було цікаво, а що ж там неймовірного? І чому ж Dark Souls 1 визнана грою десятиліття? Такі звання не дають просто так. І напевно, як для все ж ігрового блогера не мати в своєму беклозі пройденого Dark Souls 1, це трошки некрасиво. Не пройдений Dark Souls 1, 2, Ти 3. інтерв'юєр, це друге. Я вже не ігровий. Ні, вибач, будь ласка, ти все, пока. І я вирішила, що я хочу пройти. Плюс, як насправді, стріми з Dark Souls збирають гарні перегляди. Людям подобається бачити страждання, і людям подобається ця гра, бо вона все ж таки досі популярна. І виходить, я вирішила пройти як і для себе, для свого беклогу, так і для аудиторії, яка постійно сміялася, що я не блогер, раз не пограла в Dark Souls. Вони так жартували. І парадоксально. Мені подобається зараз Dark Souls, дуже. Я страждаю, але мені це подобається, тому що ця гра, яка показує мені розвиток як гравця. Тобто я бачу свій прогрес, а це дуже для мене важливо. Притому не те, що він довгий, поступовий, як це з Ютубом. Да? Мені не подобається якраз таки поступовість. А я там буквально 2-3 смерті, і я вже вчусь на своїх помилках. Умовно, 10 разів не перемогла боса, на 11-й переможу. Але це все відбувається в дуже короткий таймінг, і мені це і подобається. І от якраз, знову ж таки, про експірієнс, стріми та не стріми. По суті, чому я так вмираю багато в Dark Souls? Не тому, що я погано граю. Я граю добре. У мене, все ж таки, награних годин в ігор дофіга. Не знаю, чи це тим, чи можна так пишатися, як я це сказала. Не знаю, чи можна пишатися тим, що ти грала в колду. Да, Warzone. Досі граю. Трошечки, так. Виходить, що на стрімах я постійно відволікаюсь на чат. І тобто багато смертей пов'язані тільки з тим, що я постійно втрачаю концентрацію від гри і міняю фокус своєї уваги. По суті, я вмираю не із-за того, що я недостатньо скілова, а із-за того, що я і не хочу бути достатньо скіловою. Якби я хотіла показати, як я дійсно граю, я б забила на чат. Але, наприклад, я стрімила Hunt Showdown, наче так називається. І ця гра, все зав'язано на звуках, там треба все слухати, тому що, прослухав умовно людину, вмер, а не те, щоб її дуже було чути. І там на чат відволікатись важко,
Тому що я із-за цього були моменти, де я говорю, але я говорю більше просто коментуючи гру і не звертаю увагу на чат. І виходить, що такі стріми дивиться набагато менше людей, повідомлень там набагато менше. Ну, люди приходять в першу чергу зі мною Ну поспілкуватися. так, взаємодія саме з Я тобою. не настільки умовно класно граю в Hunt або в Dark Souls, щоб слідкувати за моєю грою. Я не проходжу Dark Souls на гітарі, щоб слідкувати за моєю грою. Люди за мене приходять. Таке специфічне питання у мене до тебе. Знаєш, є такий стереотип, де, в принципі, так було доволі довго, що в ігровому блогінгі було переважно багато саме хлопців, як оглядачів, є летсплеєрів і так далі. І наразі у нас вже доволі багато є дівчат, які також займаються оглядами ігор, новинами і так далі. Але от в відсотковому співвідношенні їх наразі все рівно поки мало в цій пропорції. І от розкажи, будь ласка, свій погляд. Дівчина в ігровому ком'юніті. Наскільки воно відрізняється відношення глядачів до тебе, навіть банально за замовченням, тому що ти просто дівчина, ніж там до блогерів, колег, чоловіків? Чи є якісь моменти, які, на твою думку, переходять якусь межу в коментарях, в повідомленнях або тощо? Тобто, наскільки є проблемним бути дівчиною-геймером в ігровій спільноті? Ой, дівчиною-геймером бути важко, особливо якщо ми говоримо про, напевно, рік так 2015-16, коли я починала багато грати в CSGO. І виходить, що тоді в Counter-Strike не було так багато дівчат, як це є зараз. І стільки образливих слів в свій бік, як в той період життя, коли я грала в Counter-Strike, я ніколи не чула, напевно. Не те, щоб вони мене задівали, ти до цього звикаєш, бо ти розумієш, що це доволі токсичне ком'юніті. Але перші рази тобі дуже неприємно, тому що спочатку не розуміють, що ти дівчина, думають, що ти хлопчик, якого ламається голос. Це обов'язково, типу, здогадка, яка йде до людини, у якої жіночий голос, умовно. Потім, коли взнають, що ти дівчина, умовно, ти вмираєш, тобі кричать в чаті, що ти нуб, хоча ні для кого так не роблять. Тобто тебе навмисно принижують, бо якого фіга ти граєш в чоловічу гру, бред же, по замовчуванню. І виходить, що я просто потім знайшла свою тьму адекватних людей, з якими ми грали, і мій досвід Counter-Strike перетворився з негативно-токсичного на приємний, тому що я спілкувалася з людьми, які, як мінімум, мене поважають базово. От. І в цілому з таким сексизмом в іграх доволі часто стикаються дівчата. Зараз не знаю, чесно. Бо зараз я не граю, якщо я граю сама, я не говорю в чатах, мені не хочеться цього. Якщо я вже пішла грати сама, я хочу просто помовчати і позадротити, як мені того хочеться. Тому я не знаю, яка ситуація зараз, але я бачу, що набагато більше стало дівчат-геймерів, навіть в тому же Counter-Strike, Valorant. Valorant дуже багато дівчат грає, парадоксально насправді, що це шутер, але він якось зацепив жіночу аудиторію сильно. І мені здається, цього стало менше, бо хлопці просто почали звикати, що не тільки вони в цій індустрії. Стосовно Ютубу, я спочатку, коли починала, я думала, я не хочу, щоб мене дивились через те, що я дівчина. Да, в мене були такі думки. А потім я така, буду користуватись цим. Хай, якщо вони дивляться через те, що я дівчина, так, а мені яка різниця? Мене ж дивляться вже непогано. Тобто потім я з цією думкою примирилась в голові, але початково вона мені дуже не подобалась, що мене можуть дивитися тільки через це. І тому я починала свій перший канал суто голос. Там не було мене, бо я не хотіла, щоб умовно на мене дивилися просто із-за того, що от я так виглядаю, бо я комусь подобаюсь візуально. І якраз на камеру почала ти працювати вже в проєкті Даріус, Да. коли ми почали перший сейшн і подальше вже огляди, де в принципі використовували особисте обличчя. От з цього еспірієнсу в тебе була думка, що ти не хотіла показуватися на камеру, але для Даріуса ти погодилася прийняти участь як ведуча і в подальшому як співведуча каналу. Що змінилося? Чи це процес прийняття або якийсь, не знаю, для себе челендж ти хотіла зробити і спробувати все ж таки розкритися в цьому напрямку? Челендж, виключно челендж. Мені дуже подобається ставити перед собою цілі, які мене лякають. Мене лякало зніматися перед камерою, і я вирішила, що треба спробувати. Це прикольна навичка, вміти говорити на камеру так само вільно, як в житті. Знадобилось багато часу, щоб це стало плюс-мінус так, що на камері, що в житті я доволі схожа. В плані в своїх, умовно, харизматичних якихось аспектів. Але мені сподобався цей челендж, і я зрозуміла, що на камеру зніматись прикольно от якраз через те, що ти себе випробовуєш. Хоча отримувати задоволення від зйомок я почала відносно нещодавно. Раніше це було більше як, треба. Я просто зрозуміла, що контент без обличчя, мені важко буде в цьому, тому що такий монтаж займає більше часу, бо без обличчя. Відповідно, тобі треба заповнювати ці пусті моменти футажами. Плюс
Без обличчя контент виробляється довше. І я змінила формат. Я не могла би, напевно, розповідати про те, що я розповідаю зараз без обличчя, тому що мені подобається жартувати на якісь теми, а жартувати просто голосом, чесно, мене такі жарти не смішать у інших людей, коли вони жартують. І я просто умовно бачу, як літає Спайдермен, і хтось на фоні жартує смішно. Я така, окей, Спайдермен класно полетів, дякую. Мені потрібно завжди бачити обличчя людини, аби зрозуміти, чи це був жарт, чи це був сарказм, чи людина серйозно про це заявляє. Мені важко по голосу розпізнавати істинні посили, емоції. Коли ми з тобою познайомилися, це якраз на базі на телеграм-каналу по Даріусу, який ми започаткували. І тобі дуже велика подяка, те, що ти якраз допомогла з його розвитком, стартом. Ми саме там і познайомилися, вони якраз займалися модерацією каналу. Але це якраз прийшло на той час, коли була дуже активна фаза консольних війн. І так як, в принципі, Даріус більш був тісно зв'язаний саме з PlayStation, як офіційний партнер, до нас заходило дуже багато фанатів саме Xbox. І я тоді побачив Леру з доволі такої токсичної сторони, ще її, в принципі, вживу не бачивши. І всі там, хто приходить з Xbox, такі казали, та ти не знаєш Леру, Лера ще та стерва, вона там нагони і так далі, і так далі. Але от розкажи, будь ласка, про цей етап консольних війн. Ти просто була і користувачем Xbox і була присутня в тому чаті. Потім ти була присутня в більшості чатів, пов'язаних з Sony. Тобто ти була по різну сторону барикад, але потім ти взяла нейтральну позицію і давала трендюлі всім. Що там, Я що потім там. стала Швейцарією. Да, я така бігала трошечки. Я така, як Турція. Коротше, то за тих, то за тих. Я не знаю. Насправді, я просто випадково попала в чат, бо я хотіла купити собі консоль. У мене не було PlayStation 4, і я знала, що виходить PlayStation 5, плюс Xbox Series XS на той момент. І я така, чорт, а що взяти? Бо я не знаю, я останній раз консолью користувалась PlayStation 2. І я зайшла в чат на той момент магазину, мені хтось порадив. Я зайшла і просто така, привіт, що краще, Xbox чи PlayStation? Я відкрила скриньку Пандори, я просто не знала, що люди на цьому тлі так сруться. Я чесно, я не могла навіть уявити, що можна так сперечатись стосовно купівлі консолі. І там почалося, я така, пу-пу-пу, що це я зробила одним невинним питанням, як мені здавалось. Я почала занурюватись в тему, і я просто зрозуміла, що для мене все ж таки PlayStation краща консоль по багатьом аспектам. Як мінімум, самий базовий міні-джойстик, тупо зручніший. А це ти граєш, це твій основний експірієнс, від чого ти отримуєш експірієнс, тому це було важливо. І я просто спочатку, я там не особливо сралася, спостерігала за цим, вкидувала якісь жарти, бо мені смішно за цим дивитись було. Потім я купила Xbox, спробувала Xbox, почала обсирати Xbox, у всіх горіло через це. А я просто кажу, чому кнопка так гучно клацає, вона мене бісить. Або довбані батарейки, я задовбалася їх заряджати. Коротше, були такі нюанси. Я відповідала токсично, я не сперечаюсь, але мені, чесно, було весело. Я в житті не така. Мені просто хотілося посміятись, і ці всі срачі для мене не були чимось більшим, ніж забавкою, поки у мене є якийсь вільний час. А тоді ще й ковід був, до речі. І так нудно було вдома. Ти хочеш ці чати, вони якось, не знаю, забавляли, виходить. І консольні війни, мені там треки посвятили, я дуже популярна особистість, виходить. Сама того не знала. І мені просто подобалось мітатись з різних чатиків, бо там вже доходило до певних абсурдних моментів. Я просто в якийсь момент від цього відійшла. І насправді мій відхід від срачів якраз почався з Даріус, коли я стала модераторкою. І я така, чорт, модератор має займати плюс-мінус нейтральну позицію, аби розсудити, або там забанити. Коротше, він не має бути упередженим до чогось. І тому я вирішила для себе, що мені набридли ці срачі. Плюс тоді вже якраз потроху і локдаун закінчувався, можна було виходити гуляти, знову тусити. І я така, чат мене вже так не забавляє, щоб сратися і витрачати на це свою енергію та жарти. Заготовлені з бумажки, знаєш. І все, І, в відійшла. принципі, ми з тобою, коли спілкувалися, у нас з тобою була ще така думка, що це дуже дивно ідеалізувати якусь із платформ або компанію, тому що це просто продукт. І ми, як покупець, маємо право на вибір платформи, яка буде нам комфортно, цікава по різним аспектам. І коли немає монополії, а є право вибору, це краще для покупця. Тому що інші компанії борються за якість і як запропонувати покупцю взяти саме цю консоль або там якийсь інший продукт. І
Це право вибору. Ти можеш мати всі варіації платформ, ти можеш обрати те, що тобі буде краще. І це дуже дивно, коли з піну у рта там доходило до там, закликів вийти на вулицю битися за Xbox, бо хтось там сказав, що Xbox – акумулятори. Дивна штука. Ну, от, і я от трошки не розумію цього моменту, в чому суть. Ніхто не розуміє. Нащо? Навіть вони не розуміють. Щоб що? Так мені здається, що люди, які досі на цю тему сруться, це просто люди настільки без соціального життя будь-якого, що їм просто немає куди свою енергію дівати, і вони такі будуть дівати в срачі. Чесно, я не знаю, у мене по факту є всі платформи зараз, і я цим дуже задоволена. Мені подобається те, що я можу пограти, по суті, в будь-яку ігру індустрії, бо у мене є всі платформи, на яких може вона вийти, умовно. І мені не подобається, не знаю, віддавати перевагу чомусь одному. Я граю насправді найбільше зараз на PlayStation, друге місце – це ПК, третє – це Nintendo. Але при цьому заберіть у мене Nintendo, мені стане набагато нудніше жити, враховуючи те, що я дуже багато їжджу кудись постійно. І в подорожах взагалі Nintendo – це просто незамінна річ якась. І зараз мені ще дали на користування Steam Deck. І по суті, це ПК. Але я дуже кайфую від портативного свого комп'ютера, скажімо так. Просто лежати в ліжечку, особливо це поки я хворіла, взяти собі Steam Deck в руки. І не потрібно сидіти за стільцем, тому що коли ти хворієш, тобі сидіти морально просто важко навіть. Фізично, то тим паче, морально навіть. І я така вляглась і граю. І граю в те саме, що на ПК. Тобто, не знаю, мені здається, забрати у мене якусь зараз платформу, я буду відчувати себе як без одного пальця, в такій мірі. Бо на цьому базується ігровий експірієнс різний. І мені здається, якраз чим більше у людини досвіду з різними консолями, тим менш якась узагальнена думка, а більш експертна в неї може бути стосовно того чи іншого питання в ігроіндустрії. Тому у мене ж є 3DS, у мене є Game Boy Advance, я дуже хочу PlayStation Vita, тому що на неї можна накатити PS1 емулятор і, в принципі, ще купу іншого. Стосовно того контенту, научпок, якось так ти його називала, якщо не типу. помиляюся, де ти розбираєш саме хитрощі або якісь фічі, які використовують розробники ігор для того, щоб маніпулювати гравцем, або побудовувати гру, стимулювати на довге проходження і так далі, і так далі. Поринаючи цю інформацію і знаючи її, це якось впливає і на інакше сприйняття ігор зараз, чим раніше, коли ти знаєш якісь моменти, де тебе ведуть за нос або дергають за вухо. Якось так. Так, це дуже сприяє, насправді. Я коли робила відео про ігрову складність, там є якраз про те, що в іграх дуже часто вводять невидимий баланс складності. Типу ти граєш, а гра розуміє, щось він дуже багато тупить, треба йому полегшити гру. І тепер, коли я граю, я думаю, це я натренувалась і змогла пройти цей рівень, чи гра мене обманює? Тобто, такого багато насправді. Я дуже часто тепер помічаю якісь нюанси, на які не звертала увагу раніше. І ключове, що тут відмінність в тому, що я тепер граю, я така, це крута тема для відео, занотую. Тобто я вже не граю так абстраговано і так заглиблено, як раніше. Я навіть зараз проходила Spider-Man 2, і я грала, і я розумію, що треба засняти цей момент, ці 5 хвилин останні треба собі засняти, тому що я хочу зробити огляд. Огляд, якщо що, суто побудований на експірієнсі і для спонсорів каналу. Це не піде на основний, тому що мені гра дуже сподобалась. Тобто огляд теоретично все ж таки ти можеш зробити, але відповідно, якщо тобі дуже подобається продукт. Да. Те, як ми робили, наприклад, на Даріусі, бо це було треба, і тайтл вийшов, або він на хайпі, і нам потрібно його пощупати, хоча гра, наприклад, нам не подобається по жанру і тощо. Тут ти вже більше по своїм вайбам орієнтуєшся. Але я не скажу, що це буде стандартний огляд. Я обов'язково викручу щось і щось цікаве придумаю, щоб це не було на кшталт моє бачення Spider-Man 2, на яке всім має бути так-то насрати. Ось, це буде щось, я знайду щось цікаве, до чого прив'яжусь, наприклад. Я не знаю, чому там сюжет геніальний, наприклад. Я щось вигадую, я ще не знаю що, я над цим якраз зараз думаю, роблю брейншторм власний, але буде, це не буде стандартно. Але в тебе контент не тільки пов'язаний з научпоком. Я для себе ще виділяю такий напрямок, як ігри та соціум. Соціальні аспекти, впливу ігор, взаємодії ігор з людьми і як вони можуть впливати на соціальний аспект життя і навпаки. Наприклад, там випуск тебе про емоційне вигорання, як вони взаємодіють з емоціями людьми, як вони можуть впливати. Як ігри навпаки позитивно можуть впливати на людей. Теж в тебе був такий випуск. Тобто ти все ж таки балансуєш між чимось біля ігрового аспекту, але ти розказуєш якісь фічі, маніпуляції, і в той же час ти більше акцентуєш на людей
пов'язаних з іграми та в іграх, ніж сам продукт ігровий. Це якось так в тебе вибудовується? Просто без людей не буде ігор. Тому, напевно, важливо вказувати на те, що якщо ви не будете грати в ігри, то не будуть випускати їх. І мені подобається розкривати причини, чому люди грають в ігри, що впливає на те, що ви не любите грати ігри. Ну, мені це подобається. Ну, насправді, я просто вирішила поділитися своїм експірієнсом на каналі. Це, власне, як повернути бажання грати в ігри відео, яке набрало наразі найбільше переглядів на моєму каналі. І це просто було відео, знаєш, типу крик душі. Я вирішила просто розповісти, як у мене це відбулось, бо я з цим стикнулась. Я ще й вигорання по каналу тоді якраз зловила. І це було перше відео після паузи певної. І мені захотілося, щоб воно було саме таким, щоб пояснити людям, а що ж сталося, чому не було відео. І вийшло, що воно багатьом відгукнулось, але, напевно, воно відгукнулось по тій причині, що можна повернути бажання грати або дивитись серіали, або дивитись фільми. Тобто це дуже універсальна формула в цьому відео сказано. Просто міняєте слово ігри на те, що вам подобається, від чого ви вигоріли, і воно працювати плюс-мінус має. І потім я зрозуміла, що людям подобається соціальний аспект, і подобається, коли я розповідаю більше про власний експірієнс, тому що ну, напевно, я подобаюсь людям, люди мене люблять в якійсь мірі, моя аудиторія так точно, і тому їм цікаво більше знати про мене, а не умовно заготовлену інформацію, дуже там розумно написану, ну, не дуже, ладно. Бо я спрощую, я дійсно спрощую, дуже часто я забираю якісь складні слова, бо я розумію, що це буде важко для сприйняття, і плюс я це не вимовлю і буду сама себе бісити в кадрі, 10 разів слово якесь буду казати. От. Я зрозуміла, що просто людям подобається соціальний аспект, тому я зараз цим розбавляю канал. От останнє відео – це якраз більш соціальний аспект, а передостаннє – це більш знову до наукпока свого. А в подальшому ти будеш виходити за рамки саме ігрового напрямку? Чи тільки будеш базуватися от в цій ніші? А що це таке запитання? Пішло? А типу, я знаю якісь моменти, і тут типу спойлер. Що ж це Бодя знає? Розкажи, я не знаю. Розказати за тебе. Ні, ну взагалі, от як ти для себе бачиш? Ти от далі будеш в цьому напрямку? Чи все залежить просто від настрою і що, може, нове тебе захопить? Скоріше, так. Да. Все залежить від того, що нове мене захопить, тому що я людина швидких таких інтересів. І по факту те, що я так блогом довго займаюся, це для мене рекорд в якійсь мірі. Я останнє, чим я так довго займалася, це плаванням, але там було по якійсь інерції, я ходила на нього і за того я 8 років прозаймалась. Але чесно, я нічим так довго не займалась. Зазвичай я виграю або втрачаю інтерес за місяць-два. І не те, щоб я із-за того, що мені стає нецікаво, ні, я просто досягаю чогось, як би мені здається, нормального. Я така, ну все, я тут досягла, можна щось наступне йти. Ну, це пошук себе, це цікаво. І наразі блог надовго загострив мою увагу. І виходить, що мені цікаво цим займатися, тому що я не бачу, коли для мене стане той момент, що я відчую, що ну все, я досягла чого могла. В блогу можна постійно розвиватись. І чесно, мені б дуже хотілося вийти за рамки ігор, тому що мені дуже подобається навіть дуже малесенька медійність, яка у мене зараз є, вона мені мега подобається. Там кудись кличуть, з кимось розмовляти, стільки нових крутих знайомств, тому що цікаві люди тут і працюють, і на камеру, ну тобто не тільки ті, хто на камеру, а і за межами. Той, хто створює контент, але невидимий такий кардинал Ютубу виходить. Це дуже цікаво, і мені подобається ця ніша. Я би хотіла розвивати себе медійно, не лише в контексті ігор, тому що мені здається, в мене б могло вийти, бо я достатньо, начебто, харизматична. А що для тебе саме є поняття медійності? Тобто, для чого тобі ця медійність? Ти хочеш бути просто популярною? Чи ти хочеш, навпаки, ділитися своїми думками, і щоб просто тебе була аудиторія, яка там розглядає твої погляди або там підтримує тебе? Чи ти хочеш цим скористуватися для вибудови якоїсь кар'єри? Чи це пов'язано, знову ж таки, з якимись соціальними аспектами? Ти хочеш у подальшому, маючи цю медійну силу, якось змінювати суспільну думку? Або для чого саме це тобі? Ну, як жартують мої підписники, Леру в президента, да? Просто підлаштовую людей. Типу, я класна, в мене гарна позиція, голосуйте в 2000 якомусь там році. Ні, ну це, звісно, жарти. По-перше, мені дуже подобається те, що зараз я роблю контент, і це приносить якісь гроші, за які я можу там собі щось купити, піти погуляти, класно. Тобто мені подобається, що вилив моєї творчості і те, що мені щиро подобається робити, от зніматися на камеру, це зараз мій улюблений саме аспект із виробництва відео. От саме зйомки.
Не монтаж, не написання сценарія, це взагалі саме не найулюбленіше, я просто це ненавиджу. Хоча раніше було навпаки, ти не Да. полюбляла саме Воно процес змінилось. зйомки, але от монтаж тобі більше заходив, Да. скільки пам'ятаю. Да. А зараз, із-за того, що я працюю іноді монтажером, виходить, що монтаж своїх відео, вже так. Я спочатку використовувала свої відео як майданчик для тренування, вчилась новим монтажним технікам, а коли я зараз засвоїла плюс-мінус один алгоритм, як монтувати, я на відео не вчусь своїх, і з-за того вони мені не приносять такого задоволення саме їх монтаж. Хоча, до речі, останнє відео мене прям щось перло, там кожну хвилину така, а тут буде така анімація, а тут це. Просто хотілося. І я отримала задоволення, але все ж таки зніматись мені подобається більше. І, напевно, чому я би хотіла в цьому розвиватись, бо мені тупо це подобається. Я прям отримую від цього задоволення. Мені приносить це позитивні емоції, енергію. Я хочу показувати людям себе, жартувати на камеру. Другий аспект. Мені подобається доносити якусь думку суспільству, враховуючи те, що я не бажаю, що я приношу щось негативне, як умовно Human Вас, знаєш, якісь погані наративи. Це ім'я не можна називати. О Боже, вибачте, пан Волан-де-Морт. Тобто я несу гарні думки, як мені здається. Хоч може не дуже комусь може вони не відгукуються, але вони точно не шкідливі. Плюс, якби це було кар'єрою, то це було б офігенно насправді, тому що це, знаєш, якраз перетворити своє хобі та захоплення в роботу. Це ж і вважається найкращою роботою, бо ти будеш. Для мене, так. Я коли почала монтувати на замовлення, для мене я не знаю, я прям розквіла в якійсь мірі, тому що те, що я люблю робити, мені ще й гроші приносить. Це, знаєш, доволі спірний момент, тому що хобі – це задоволення, в якому ти можеш розкритися та відпочивати, те, що дає тобі заряд емоцій. Коли ти це виводиш на фактор саме роботи, ти змінюєш своє відношення до цього хобі. Да. Сказати, наприклад, що з самого початку я думав, я буду заробляти на те, що мені подобається, там ігрова індустрія і все, що пов'язано з цим, і там нарешті зможу долучитися до цього світу. Тоді, може би, якось романтизував. Зараз, наприклад, це дає мені тільки емоційне вигорання, і я на це дивлюся вже доволі якось так песимістично. Наївся. Та наївся, так. Тебе вже вона не здивує. Навіть умовна нова фігурка по Діабло за 60 тисяч, яку ти ставиш на вітрину, окей, добре. Я не думаю, що це ідеальне порівняння, що робота, яка була хобі, там, буде приносити задоволення. Це для мене так, знаєш чому? Тому що я людина тисячі інтересів, як я говорю. І у мене постійно є якесь хобі, яке ніяк не перетинається з роботою. Тому в мене є та віддушина, в яку я можу податись головою і знову отримувати задоволення від своєї роботи хобі. Є альтернатива. Тобто я просто перетворила своє хобі, умовно, зараз я його хоч трішки монетизувала, і це стає частково моєю роботою, але ця робота мені приносить задоволення, але при цьому у мене є і інші віддушини, куди я віддаюсь, щоб відпочити. Тобто так. За кожною історією є доволі складний шлях. Всі глядачі, хто слідкує за блогерами, вони бачать вже якийсь фінальний продукт або результат. Але ми не всі знаємо, через що пройшла людина, які були проблеми і що потрібно було зробити для того, щоб досягнути якогось свого успіху на тому етапі, з яким ми зараз бачимо. Я знаю твою історію, і це не легкий шлях, якщо так зазначити. Це був момент і переїзду під час війни, і складнощів, бо потрібно було працювати, не було поряд близьких людей, і ти була емоційно дуже пригнічена цією ситуацією. Також до цього це момент розкриття на камеру, це робота над собою, це перехід на українську ще до повномасштабної, але ми до цього спілкувалися російською з тобою. Це теж додаткове навантаження і хвилювання, що це буде добре, недобре. Твій шлях нелегкий. А що ти ще можеш зазначити? Те, що твоя аудиторія не знає, те, що ти не розповідала. Щоб люди просто розуміли, що за кожною історією є складнощі. Я не можу сказати, що в мене складний шлях, насправді. Я так не вважаю. А кому було просто, коли почалась війна повномасштабна? Нікому. Я переїхала, і це мене емоційно вбило, насправді. Спочатку було плюс-мінус нормально, а потім, особливо, коли я вже приїхала в Німеччину, після Польщі, Нідерландів, це вже було прям дуже важко морально. Але якраз блог став рятівною пігулкою, бо це було тою віддушиною. І якось, я не знаю, мені здавалося, що я дотикаюсь із-за того, що я спілкуюсь українською, тобто веду блог на україномовну аудиторію, мені здавалося в якійсь мірі, що коли спілкуюсь зі своєю аудиторією, я як вдома.
Бо мене оточують люди, які живуть в Україні, які розуміють мої цінності, розділяють їх, а не люди, які такі: у вас там досі війна йде, да? Мені блог допоміг, і по факту ж, як я почала вести блог, я просто така: чорт, мені дуже нудно за кордоном. Я не знаю, що мені робити, я не можу піти погуляти, мені мало з ким є спілкуватися. Ще й був такий період, якраз, що в мене не було Wi-Fi, і саме, тобто я не могла нормально ігри пограти, скачати. Притому в мене стояла PlayStation, але вона просто півроку майже стояла в коробці, тому що не було телевізора, не було Wi-Fi. PlayStation не потрібно було. І от знімання на той момент тіктоків, воно просто займало дуже багато часу, тому що в мене не було в цьому навичок ніяких. Якраз мені на той момент кузня українських ютуберів допомогла написанні сценаріїв, розуміння того, як будувати сценарії свої. І це займало дуже багато часу. Я монтувала один тікток на хвилину по 3-4. Ну, тобто, ти розумієш, по факту, воно мене просто сильно відволікало. Які труднощі? Та насправді мені дуже після швидких цифр в Тіктоці, відносно швидких, як мені здається, я прийшла на YouTube і там 300 переглядів. Я така: це провал. Я прям починала заганятись. А чому так мало? Але я потім зрозуміла, що трошки інші алгоритми, звісно, але все рівно мені здавалося, що глядач і YouTube недооцінює мою творчість і не дає мені того, на що я щиро заслуговую. І це за собою потягнуло те, що я перестала любити те, що я роблю в плані, мені подобається реально 2 моїх відео. І от якраз мені здається, із-за того, що після швидких результатів в Тіктоці, коли я прийшла на YouTube в мені був впевнений, що я вмію робити непогано доволі, в плані як контент-кріейтор. І з-за цього я перестала любити свої відео. І знімати відео через нелюбов до них – це жахливо. І це дуже неприємно. Просто зараз я сконцентрувала увагу на іншому. Відос може, звісно, і лайно, зато мені подобається на камеру трендіти. Тобто я просто отримую задоволення в моменті від того, що я роблю, але мені відео може не подобатись навіть на стадії його виробництва. Просто я розумію, що треба щось знімати, і, скоріш за все, комусь то воно сподобається. І виходить, із-за того, якщо подивитись на старт мого каналу, там видно величезні паузи між відео. Також була проблема в тому, що і вони були дуже короткі при цьому. Монтаж там одного відео займав по 8-10 годин. Іноді більше, по 14, а там відео на 3 хвилини. А просто я не знала, як його зробити цікавим. І якраз через те, що я знала, воно збере 300 переглядів, навіщо мені старатись. Я дуже сильно це відстроковувала та прокрастинувала, і тому важко було спочатку знімати відео якось стабільно. А потім в якийсь момент я подумала: чорт, я дуже хочу спробувати, щоб у мене вийшло. Я просто буду зараз віддаватись повністю в YouTube. Якщо вийде, то супер, не вийде, то закину це все нахер, видалю канал та і все. Навіть видалю. Не просто залишу, хай люди дивляться, прям видалю. І от якщо подивитися вже на літо, там прям стабільно виходили відосики. Але я вигоріла. Тому що я робила це не тому, що мені хотілося, а тому, що треба було. А я така людина, що коли мене щось примушують, навіть сама я можу через примус це робити, але в якийсь момент я буду робити зворотнє від того примусу. Тобто мені кажуть, роби так, а я буду робити як назло по-іншому. Тому що, а якого біса ви мені вказуєте, як робити? Сама собі сказала. Да. Я така, сама собі, якого біса я роблю відео, да? Перестану. Я просто вигоріла, насправді. Я взяла дуже багато роботи тоді, це був липень. Я взяла дуже багато на себе відповідальності за канал і почала це все робити. Плюс тоді я жила в Бердичеві. Моє рідне місто, хто не знає. Ось, але там жахливо з інтернетом, там немає де знімати відео. І це було дуже важко, тому що я собі пообіцяла відео кожен тиждень. Але я в місяці, умовно, 2-3 тижні живу в Бердичеві. Як відео кожен тиждень, якщо я не маю змоги навіть Бердичеві відзняти. І це виходило, що я приїжджаю в Київ, умовно, на тиждень, бо там якась, не знаю, умовно, геймгезерінг, який ми з Боді ходили якраз. Ми з Тамарою ходимо парою. Да, ми з Бодію на всіх так заходах пішли. Лєр, візьмеш мене з собою? Мені треба вишибало, я не можу ротом розмовляти з людьми. Через рот словами. А Лєра така: та, звісно, поговорити, це я. Да, ні про що. Боже. Да. І тобто я приїжджала в Київ на тиждень, мені треба побачитись з купою людей, тому що я повернулася з-за кордону. Тобто треба побачитись з людьми, з якими я досі не зустрілася перше за 1,5 року. Треба піти на якусь подію, заради якої я приїхала, так ще й відео відзняти. І не одне, а там за одні зйомки відзнімалось по 2-3 відео. І це дуже виснажувало в моменті, це забирало купу сил. І тобто тут я виснажилась від зйомок, бо 3 відео, а треба вже його сідати монтувати. Тому що воно має вийти в неділю, бо я пообіцяла відео кожен тиждень. Тепер доволі така специфічна тема.
Я знаю, що в тебе доволі радикальний погляд. Це стосовно ігрової спільноти. І зараз Лера включить режим токсика. Де там Я сподіваюся, перекладач? мені потрібно це, знаєш, А, хайп, тобі це хайп, потрібно, хайп, да? хайп. А якщо я не хочу, Бодя? Мене змушують, Тебе я не знову хочу бути змушують. токсичною. Ми з тобою разом ще з проекту Даріус заходили в ігрову спільноту, долучилися до Твіттеру, почали взаємодіяти з іншими колегами, спілкуватися, запрошувати на колаборації, випуски, які в нас виходили, на також соціальні аспекти. І з деякими колегами ми вже почали там більш тісно спілкуватися. Твій погляд на саме ігровий ком'юніті. Що ти можеш підкреслити максимально позитивного, те, що ти не очікувала в моменті спілкування з людьми, і те, що наразі тобі є навпаки негативним досвідом, що б ти хотіла би викорінити з цієї спільноти? Ти саме про блогерів чи людей? А, Чи про і те, і те? Напевно, і те, і те. Окей, ну якщо про людей, почнемо з людей. Я дуже люблю українців як націю, бо я вже побачила, які бувають інші нації, і які є певні мінуси та плюси, знаєш, такі закорінілі, які передаються просто із-за того, що ти там народився в якійсь країні. І от як українці себе показали після повномасштабного вторгнення, більшість саме свідомі, так взагалі, прийшли на українське, ригають там на все російське і таке інше. Мені дуже подобається підтримка українського ком'юніті зараз до блогерів. Вони дивляться, вони намагаються і на BuyMeCoffee підтримувати, враховуючи те, що всі ж донатять нормальні свідомі люди на ЗСУ, вони все рівно знаходять кошти, аби підтримати блогерів, бо вони розуміють, що це теж праця. Це вимагає купу ресурсу, і фінансово в тому числі, зняти якесь відео. Але вони розуміють, що YouTube не дуже це окупає український наразі. І мені дуже подобається саме підтримка, яку надають глядачі своїм блогерам. Тобто взаємодія, вони намагаються порадити, як краще зробити. Це супер. Але те, що мене найбільше харить в українській спільноті, це те, як ставляться до локалізаторів наразі. Тобто перша, друга, третя дієвидлові, оці самі знамениті воїни в світі взагалі. Тому що, якщо ми говоримо про, наприклад, Baldur's Gate, я вважаю, весь хейт, який линув в цей бік, настільки сильний, який він линув, він абсолютно незаслужений, абсолютно перебільшений. І так само з кіберпанком. Це все сильне перебільшення. Мінус в тому, що наша спільнота чомусь вирішила, що все має бути одразу ідеально. Будуть ідеальні переклади, не буде використання якихось їм невідомих слів, хоча по факту в Baldur's це все дуже сильно обумовлено. Baldur's Gate, я пограла трішки англійською, він містить в собі купу архаїзмів, старих, невідомих мені бляха слів, які мені доводилось перекладати. І так само і в українській мені дещо доводиться дивитись, я це визнаю, але це через те, що воно обумовлено контекстом. Да, оці от спалахуйки, оця вся фігня, це не можна виправдовувати, за це треба хейтити. Але скільки було хейту необґрунтованого, і мені не подобається саме одночасно і токсичність українського ком'юніті. Вони зливали дані, вони починали йти в якісь такі абсолюти незрозумілі, наче ця людина вбила їх рідну матір, і вони хочуть помститися. Тобто вони це настільки сприймали особистісно, і я не знаю, чому у людей так багато злості до цього. Тому що, наприклад, я грала The Last of Us перший, російською, на жаль, ще. Це дуже жахливий переклад. Це неймовірно жахливий переклад. Там є моменти, що персонажі мовчать, немає ніякого ліпсінка, і лунають фрази. Просто з нічого. Якісь діалоги незрозумілі, яких не було в оригіналі. У нас такого немає. У нас вже навіть самі перші ці переклади, які пішли, вони на порядок вище, на вагомий порядок вище. І просто треба зрозуміти, що без помилок не буде покращень. І не можна одразу зробити все ідеально. І завжди треба розуміти, що буде людський фактор, що будуть мінуси, просто треба на це вказувати обережно. От наскільки жахливий насправді українська локалізація Alan Wake 2, наскільки вона просто жахлива, неймовірно. Але не було такого срачу. Була форма, опублікували форму, там, де вказуйте, будь ласка, сюди нюанси української локалізації. Да, звісно, були якісь хейтери, але їх стало набагато менше. І от я хочу, щоб так кожен раз було, що люди менше хейту, більше діла. Тобто, побачив помилку, не полінись, сповісти про неї, її виправлять, скоріш за все. І ти будеш знати, що ти причетний до покращення української локалізації. Тобто, українська спільнота, вона така, двояка виходить трошечки. Хоча все рівно вона мені подобається, і я рада, що я знімаю саме на україномовну аудиторію, і що мої глядачі – це саме українці. Тому що оці мінуси з хейтом, в принципі, вони перекриваються плюсами, які є. Ох, об'ємненько.
Я так на все даю відповіді, я зрозуміла. Я ж не дивлюсь твій контент. Жартую. Ні, А, занотувала тебе. в книжечку на Да, букву «Ш». поки олівцем, але ти обережніше. Окей. За час, як ми з тобою працювали над нашим спільним каналом, багато чого у нас змінилося, де ми покращили якість, як ми працюємо на камеру, спілкуємося, формуємо контент тощо. І навіть ми вже не ведемо Даріс, він у нас поки що на довгій паузі. Все рівно ми багато чого змінили. Ми спілкувалися з багатьма блогерами, де у нас вже є тісні контакти, і ми там робили колаборації, спільні проекти. Також з'явилася команда, яка допомагає нам постійно, і ти вже не сам борешся з цим. Чи стало тобі легше, тому що я знаю, що в тебе вже також є команда, з якою ти співпрацюєш, і продюсер. Як це впливає на те, як ти самостійно працювала над цим контентом? І зараз? Так, у мене є певна команда, і не знаю, коли я віддала відео на монтаж іншій людині, це було простіше, але зараз я розумію, що мені все ж це не дуже подобається. Мені подобається самі монтувати, і по факту на моєму каналі 2 чи 3 відео буквально змонтовані не мною. Але, як не мною? По факту людина робила так, як я хотіла, просто я потім ще 2-3 години його допилювала, це відео сама. Під свій формат. Але чекай, от, наприклад, згадуючи інтерв'ю з Тадаші, він каже, що в нього ніколи не буває планування, як має бути монтаж. Він в процесі вже імпровізації. Да. І він додає багато якихось моментів, які навіть не планував, не думав за це. І тут, якщо продавати людині монтаж, якщо це там огляд або такий тематичний випуск, це має бути якийсь план, деякий кадр, деяка там шутка, футаж і так далі. Ти не змогла співпрацювати з іншим монтажером, тому що ти не можеш сформувати свій погляд, повністю розписати, чи потім все ж таки в тебе починає процес імпровізації, ти така, ні, тут потрібно щось додати інше. Так, це саме процес імпровізації, тому що я монтую і така, тут треба докрутити ось це оцим. Тобто я це бачу і я це розумію. Людина, яка мені монтувала, він молодець, але це не його контент, тому він просто робив так, як я просила. Але все рівно, мені здається, коли підбираю, наприклад, футажі я роблю це більш якісно, тому що коли я писала сценарій, у мене в голові вже був якийсь футаж, який я хочу знайти. Я іноді можу шукати якийсь момент з гри в 3-2 години, реально. Бо я така, чорт, там точно був цей момент, як він підходив і брав це печиво. Я хочу саме цей момент, наприклад. І з-за того я не можу йому передати, що я уявляла собі, поки писала сценарій. Це просто є в моїй голові. І коли я монтую, я така, точно, я ж про це думала, коли писала. І з-за того, все ж таки монтаж – це дуже імпровізація і креатив, і мені подобається це більш все ж таки самі робити. І я набила руку, я свої відео зараз дуже швидко монтую. Це просто діло звички. Стосовно сценаріїв, я їх пишу сама, абсолютно. Мені просто їх вичитують, тому що я можу іноді занадто душно почати, не цікаво. Те, що мені цікаво, а на широко це взагалі не буде цікаво. Написати кострубато якось просто. Іноді таке теж буває, бо у мене там думка є, я її пишу так, як вона в мене в голові, але це фігово, як вона в мене в голові. Її треба нормально упакувати. Тобто мені допомагають зі сценаріями, вичитують, і з концептом обкладинок мені допомагають їх вигадувати, і є людина, яка їх мені робить. Тому що я в фотошопі, чесно, я знаю, маю базові навички, але я ненавиджу фотошоп. Я в нього заходжу, і я пам'ятаю, коли я робила сама обкладинки, я монтую відео 8 годин, а потім 8 годин я роблю обкладинку. Це ж просто. І це вмерти можна. І тому делегування обкладинок – це найкраще рішення, яке було взагалі, насправді. Мені допомагають, по суті, мене вичитують сценарії і допомагають з концептом обкладинок. Це те, що зараз роблять, і це, насправді, дуже полегшило моє життя сильно, тому що той час, який я на це не витрачаю, витрачаю на щось інше. У мене наступний блок – це ядро лояльної аудиторії, тому що глядачі, які в тебе є, твої підписники, я бачу, як вони з тобою взаємодіють, і це реально тісний зв'язок між глядачем і тобою. У вас є свій формат спілкування, постійно є підтримка, твоє спілкування в Телеграмі з ними, та кількість людей, яка слідкує за тобою і слідкує за кожним твоїм випуском, не пропускаючи. От як ти можеш на своєму прикладі зазначити, як досягти лояльності аудиторії, сформувати саме свого глядача? Не знаю. Я про це питання, до речі, думала. А як в мене вийшло сформувати настільки лояльну аудиторію, враховуючи мій контент в Тіктоці, це взагалі дуже дивно. Але потім я подумала,
Ну, по факту, коротше, я ж починала з того, що я робила, там, наприклад, про якісь ігри, і як вони там з Росією взаємодіють. Що там, наприклад, російська з'являється, замовляють локалізацію, па-па-па. І я зрозуміла, що ті люди, які на мене підписались, вони, по-перше, мають таку саму свідому позицію, і вони розуміють, що це не тупий хейт, а це просто показування масам, що, типу, Росія зло, ну, тобто просування цього наративу, що нам потрібно відокремлюватись. І не потрібно лобіювати ті компанії, які досі співпрацюють. І я зрозуміла, що в якійсь мірі це дало свій поштовх до лояльності аудиторії, тому що ми вже по замовчуванню були люди з схожими позиціями. Також, мені здається, із-за того, що я починала блог, поки я була в Німеччині, ці підписники в Телеграмі, які перші мої, вони стали чимось мені як друзями близькими на той момент. Я там всіх олдів досі пам'ятаю. Вони, і, в принципі, всі олди, які зі мною спочатку, вони досі активні на каналі. Вони досі є. І мені здається, за те, що я з ним багато спілкувалась, розповідала чогось особистісно, там записувала якісь кружечки, голосові. Ми змогли побудувати оцей зв'язок, наче це не блогер-глядач, а просто знайомі якісь приятелі, друзі, може, хтось так вважає, не знаю. Плюс, як потім працювала з новою аудиторією, я відповідаю на всі коментарі до сих пір. Я, насправді, не відповідаю зазвичай на коментарі, на які просто достатньо лайка тиснути, ну, бо там немає що відповісти. Або мені не хочеться відповідати, бо це щось неприємне. О, і тут ми переходимо до хейтерів, тому що якраз нещодавно виходили в тебе випуски з Діаріуш, де ви розглядали хейтерські коментарі. І я розумію, що у будь-якого блогера будуть хейтити. І в мене були хейтери, які там критикували те, що я там картавлю або кривляюсь на камеру. Але я був здивований від тої кількості, яка була в тебе хейтерів. Мені здавалося, що їх мало. Як ти борешся з хейтами? Ми не беремо до уваги TikTok, там взагалі було пекло. І саме YouTube. Стоп, ти картавиш? О, Боже. О, це що, ексклюзив на інтерв'ю? Та в мене небагато хейтерів. Це так здається у відео, тому що концентровано я зібрала усі коментарі. Але це, що було у відео, у всіх частинах оцих колаборацій, це по факту всі коменти майже за рік діяльності. Їх дуже небагато. Ну, правда, якась частина коментів 10, вони просто в бані, я їх не могла заскрінити. Але в мене небагато хейтерів. Частіше мої хейтери – це навіть сексисти просто. Це люди, які по замовчуванню не самі адекватні. І вони хейтять не конкретно мене, а вони просто погано ставляться до жінок. І от якраз це, якщо повернутися до мого самого одного з першого питання, це от як бути дівчиною в ютубовому блогінгу. Тобто є і такі прояви негативні, які просто за замовчуванням трапляються в Ютубі та в спільноті. Ну, типу, я вже звикла, що під кожним відео обов'язково буде якийсь один коментар на кшталт, що б там чел зі мною зробив, умовно, в сексуальному підтексті. Ого. Да. Я просто вже звикла, що таке є, і я цих людей баню. Бо я не вважаю за потрібним, щоб навіть це просто висіло у мене на каналі. Хейтерські коменти, на кшталт, коли мені недавно прилетів, що що я погано говорю, у мене суржик, я така, смішно, у мене немає суржика у відео. І я його лишила, бо типу, а навіщо видаляти? Хай висить. Ну, він мене не ображає ніяк. Умовно, сексуальні підтексти – це не те, щоб навіть мене ображає, мені все рівно, бо це тупо невідомий мені ноунейм з інтернету. Але просто навіщо, щоб люди інші бачили, що можна таке робити на каналі? Ну, типу, це неповадно, знаєш, у мене. Є приклад негативний, щоб люди розуміли, що так можна робити. Да. Щоб вони знали, що так не можна, я плюс зазвичай це висвітляю ще якось. От. І тому в мене небагато хейтерів, в мене насправді дуже лояльна аудиторія, і, напевно, це пов'язано якраз з тим, що я чомусь подобаюсь людям. Ну, я не знаю, особливо мені з відео десь, напевно, про баги дуже часто почали писати про те, що у мене прям затишні відео. І це насправді найліпший комплімент, який я можу отримати, що в мене затишне відео. Тому що я хочу, щоб люди дивились відео і відчували, ну, не так, що типу, черговий блогер, а щоб вони прям прив'язку. Людина якраз можна поїсти. Да. Щоб в них була якась прив'язка до мене. Ось. І ми підходимо до завершення. Наступний блок – це проект «Мрії». Тут ти можеш розповісти, можливо, про свої плани, або навпаки, наприклад, як було у Тодачі, зазначити, з ким би ти хотіла б колаборацію з інших колег, чи в якому шоу ти хотіла бути. Тобто, яку б реалізацію себе от зараз ти хотіла б в медіа?
Чесно, якщо стосовно колаборацій, мені просто дуже подобається взаємодіяти з людьми з цієї сфери, тому що ми можемо проговорити якісь такі аспекти, про які я не говорю зі своїми друзями. Бо вони не розуміють. То, типу, отримання, охоплення, ще там щось, знаєш, вони цього не розуміють. А тут ці люди, які я розділяю твій весь біль стосовно там умовно CTR або охоплень. Це стандарт, обкладинки всі такі, за серце. Дизайнери. Да. Тобто мені подобається, і я розумію, що із-за того, що там людина почала свій блог, у нас як мінімум вже є спільна тема для розмови. Тобто і багато яких блогерів я дивлюсь україномовних, при тому не тільки в іграх. Тому, напевно, я навіть не можу назвати конкретно, куди мене позвати. Звіть мене, куди захочете. Я на все погоджусь, якщо, насправді на все адекватно я погоджуюсь, тому що мені дуже цікаво приймати в чомусь участь. Бо, як вже казала, мені подобається сам процес зйомки на камеру. І коли мене ще звуть в колаборацію якусь смішну, або як з тобою інтерв'ю, або подкаст, навіть без камери. Я така, да, як X-Factor. Тільки там це було погано, а у мене да, голос країни, там вже обирали так. Ось. Тому, чесно, напевно, з ігрових блогерів я б з більшістю хотіла б якусь колаборацію. Тут і Алла Вуду геймінг, і Нікатіка, і з Олдбоєм навряд чи у нас колись буде колаборація, звісно. Я не вірю в свій такий потенціал, але було б прикольно. Чого? Колаборація в тебе була в мегаколабі. Це було від є то Darius, другое. Але я думаю, що, в принципі, дивись, з мого досвіду, скільки я спілкувався з нашими колегами, навіть на стадії, коли у нас було дуже мало підписників на Даріусі, і ми там писали, хочемо колаборацію, я не отримав ніколи якогось там негативної відповіді. Навпаки, люди підтримували, і в нас була колаборація і з Падоном, Андріаном Зіпі, з Олдбоєм, з Артемом Лисом. Я вже багато кого не згадаю, але велика кількість. Дівчатка також були, Ніка Гатіка, Йору, Алла Вуду. Знову ж таки, я думаю, що якщо ти постукаєш... А проблема в тому, що я не постукаю. Соромишся чи я? Бо. Я не люблю щось пропонувати перше, тому що я людина, яка дуже боїться відмов. І тому я ніколи нічого не запропоную перше, тому, будь ласка, я майже на все погоджуюсь, будь ласка, просто напишіть Це мені. дуже дивно звучить, я максимально на це погоджуюсь на камеру. Не вирізайте це окремо від контексту, будь ласка, я погоджуюсь на колаборацію в контексті відео. Останнє питання, питання блок, це звернення до глядача. На основі свого досвіду, свого шляху, які поради чи заклики ти можеш надати глядачу як мотивація або приклад щось почати або продовжувати? Які головні моменти ти хочеш зазначити? Дивіться, якщо ви плануєте починати свій блог, будьте готові до усіх труднощів, які я сьогодні зазначила, які зазначали інші мої колеги-блогери. А також пам'ятайте про те, що краще зняти 10 поганих відео, ніж не зняти жодного, тому що ви прагнете якогось ідеалу в своїй голові, хоча ідеалу цього не існує. І, скоріш за все, ідеал у вашій голові далекий від реальності. Тому завжди пробуйте, і у вас обов'язково щось вийде. Якщо буде погано, вам дадуть фідбек, і ви будете знати, як покращуватись. Мені зараз в рекомендаціях часто трапляються молоді ігрові канали, і я бачу у багатьох потенціал, більше навіть, ніж в собі. Тому пробуйте, і у вас обов'язково все вийде. Супер. Традиційно подаруночок для того, щоб ти пам'ятала за Сейшн. Хоча це дивно, пам'ятала за Сейшн. Ти людина, яка була на початку починала Сейшн. Йо-моє. Боже, ужас. Та було весело. Будуть вставки, люди знають, що було весело. Дякую тобі. Це подаруночок від Сейшну, як нагадування. Дуже, такого цікаво. Сейшн, робота, офіс, і тут офіс. Офіс – це прекрасно, тому хто не бачив офіс, подивіться. Взагалі, сіткоми – це прекрасно, обожнюю сіткоми, тож тобі дуже дякую і обожнюю настолки. Друзі, дуже дякую вам за перегляд. Обов'язково залишайте коментарі стосовно цього випуску. Можливо, якісь додаткові питання до Лєри. Завітайте, будь ласка, також обов'язково на канал Лєри, подивіться випуск, підтримуйте українських блогерів та слідкуйте за нашими новими випусками.